Сьогодні у нас Сірковець-1 в комплектації дистанційне розмінування. Ми з нього на зараз зняли все устаткування, всі модулі, залишили тільки кронштейн для запуску пускової ракети. І я хочу сьогодні показати базові речі по керуванню модельним рядом Сірко-С1. У вас є мінімально пульт керування, ваша платформа, акумулятор, який вставлений. Трошки раніше ви могли подивитися, як вставляти акумулятор, як вмикати платформу. Сьогодні я хочу зупинитись на тому, як керувати платформою. І, в принципі, для платформи це не буде складно при умовах бездоріжжя. Кнопка екстреної зупинки у вас піднята догори, тобто це означає, що дрон вже готовий до роботи. Тумблери у вас всі на пульті керування донизу. Ви вже бачите статус всіх моторів в режимі Disarm, 4 літри D. RCCI сигнал хороший, файл сейву немає. Батарея у вас більше, ніж 50%. Але краще ви пам'ятаєте, що на місію виїжджати, коли у вас 100% заряду батареї основної для платформи. Вмикаєте перший тумблер, який вмикає живлення на всі двигуни. В цій моделі, саме в цій моделі, стоїть уже цифрове реле. В попередніх моделях ви могли чути невеликий такий звук, який щолкає саме реле. Далі ви вмикаєте другий тумблер, це режим ARM. Тобто ви переводите всі літери статуса Disarm ARM. Це значить, що всі двигуни зараз повністю в бойовій готовності і дрон може рухатись. Хочу зупинитись на основних речах, які трапляються на бездоріжжі. Керувати дроном, коли він не в русі, категорично забороняється. Основна штука при буксуванні, колеса зариваються в ґрунт, в калюжі, в траву, замотуються, і дрону буде тяжко розвертатися чи в русі, чи на місці. Тому ми рекомендуємо рухатись і повертати дроном саме в русі. Тобто, якщо ви робите отакі речі, повороти вліво або вправо, у вас не завжди перше. Будуть рівноцінно всі чотири колеса стояти на землі, і у вас буде навантаження на мотор колеса дуже велике, тому що дрону потрібно фактично з моменту буксування вийти на момент, коли у нього є зацеп у цих чотирьох коліс. Тому ми рекомендуємо рухатись і повертати дроном на швидкостях, тобто або на невеликій швидкості. Я от підрулюю стіком. Якщо згадаєте, лівий стік у нас відповідає за рухи вперед або назад, правий вліво або вправо. Тобто дрону не складно вже робити такі маневри. І ви зможете вправно керувати платформою. Їду вперед і підрулюю. На більших швидкостях ще краще дрон справляється. І ще раз повторюю, коли ви на нетвердому покритті, коли у вас немає зціплення усіх чотирьох коліс, то я рекомендую рухатись і повертати дроном саме в русі, в невеликому русі, коли у вас є. То ви підрулюєте, коли платформа постійно рухається. Я зараз покажу момент, коли платформа стоїть на місці, і потім ви хочете виїхати з нетвердого покриття, повертаючи платформу. Якщо я буду робити такі речі, платформа буде занурюватись, вона під себе буде копати. Тому в таких моментах, в будь-якому випадку, перше, що треба зробити вам, просто здати або назад, або вперед. От я зарився. Давайте зараз зробимо таку ситуацію. Дрон стоїть. Два чи три колеса можуть мати сцепку, але цього недостатньо для того, щоб виїхати. Що треба зробити? Треба просто в режимі ARM, як ви зупинялись, так і стоїте, просто виїхати назад або вперед. Я виїжджаю вперед. У нас електричне розподілення енергії між драйверами. У нас повністю незалежна шина. Тому якщо у вас сталася така ситуація, ви не вирулюєте ні вліво, ні вправо. Навіть якщо це дрон може зробити, ви впевнені, що там десь є сцепка всіх чотирьох коліс, краще зробіть ось так. Виїхали. І потім уже підрулюєте в русі. Тобто я завжди їду і підрулюю чи вліво, чи вправо. На більших швидкостях це більш контрольовано.